Знаю, чому щось на GoPro, але це капець з закритим вікном. Там щось стукає кожен ранок. Коротше, це без перерив відбойним молотком десь 6 ранку, 7, не знаю. Я зроблю допізна відео, і я сплю вже другий раз підряд 2 години. І один раз це погано сказалось на моєму катанні, я падав. Зараз я повезу колесо в мастерську. Бо в мене зломана втулка, а мені скоро на змагання в Чехію. На підвесі. На якому ще навіть не розкатався. Зайшов бумеранг, а тут колектив. Сезон. Офігенне кіно. Все, спасибо, давай. Чому ще скейт-парку, немає вітра, десь градусів 20, повітря просто таке тепле, класне. Ну, коротше, це перший день ідеальної погоди за рік, ідеально. Я ж боюсь кататися, бо хочеться постояти і просто насолодитися нею. Офігеть. Така тишина, спокійствие. Як тепло, класне, не жарко і свіже повітря. Лёха сон! Ів? Блін! Міша, в тебе дерьмово знімає зараз. Йоу! Чувач! Жорсткий байк буде, чи ні? Хуй одне. Як прийде, так. Як дасть. То що, давайте я з вами, я останній буду. Було добре, я вам загадую. То загадую. Найти за ступені. Найти за ступені. Давай. Воу! А, він сюди, обережно тут. Він ще сюди заїде нафіг. Давай! Тікай, тікай, Льоха! Давай, скільки хочеш! О! Нормально видно, лучше так? Ну, да. Єде Вадим, єде Вадим, Вадим мене не питає. Ти вже знімаю. Отсюда тут там нічого. Так? Це він загадав? Стань лучше стать вперед. Ні, просто робить, стань. Давай, давай, давай! Єп! Згадали іксап. Два іксап. Ай, Вадя збив би братана. Ай. Надо топа, потім ой, сую. Всі пацани зробили іксап? Ти не граєш? Я загадаю. А, ти загадав. Юра, ти зробив? Да. Міша не зробив? Да, ні. Ти зробив, Вадік, да? Да. Ти не зробив? Буква? Да. Метал хоп на цю провочку. Да. Не вкатав. Склон. Юра, пішов. Ох, ти вообще. Що, все, ніхто більш? Ти Боря. Вадик. Metal Hop. З папіросою в зубах. То хоч... сторони можна. А, там нема подката. А, ну ступеньки давай. Хоча на ступеньки.
Да нет. Я не люблю чудовище. Вадик, робий. А? Ти заказ. Я просто хочу. Ти заказ у нього. Іксав мана. Що? Іксав. Куда? Звідки? Та на подкаті був. Якщо ти не на подкаті. Тіба те, що робили, немає заказу? Добре, тоді вони ті за цього парапет. Ну, хто ж буде це? Ого, на плашмяк через ступеньки. Да? Ну, ти куди за цього парапет? Ніхіра собі. Ще раз, извините. Ну, давай. Бляха, муха. Все, попытка згорела. Мишаня вже пристрелювався. Чо там, хто следующий? Ти? Де? Куда? Шо? Ого, з одною рукою, ніфіга себе. Дальше чикен бар. Ай-яй. Це ще раз банік. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй. 180 иксап, ёпта. С этой высоты. Ти був на грані того, щоб пробитися. А, слышь, а як? Ох, блін. Нолі, типа, на ту... Нолі на цю штучку трикотну. Ну, цю. На пірамідку? Да. Ніфіга себе, нолі на пірамідку, каже. Ти поняв? Йокарний бабай. На цю фігню. Нормально, тут більше бази байка. Але тут вниз, тут тяжко банік буде трохи дергатися. Оу! Мен! Опасно! Це було опасно. Що то я реально стримаюся? Бляха мужа. Не розкатався, бачите. Наслідство. Ну сорі, сорі. Та ні, тільки. Сам розповідуйся. Ще може разок. Ладно, я не бою, бойся, брав. Бляха. Льоха, ти не пробуєш? Я не знаю. Блін. Завтра нам покатати, я щас десь скалічусь за вечір. Боря вилетів? Я теж вилетів. Бляха мужа. Хто ще? Вадя вилетів, блін. Ні, Вадя тільки вилетів. Я ще не бою, він бачу. Хто слідуючий, дуже хто наступний? Буду я. Трюк! це вона, Юра. Бачиш? Іде, морозиться так. Ага. Ти футболкою зачепився. Дайте топ-бекан ступеня. Тобаган ступеньок, тільки давай такий. Солідний. Челябинський. Це легкі стихія. Що, не зробив? Хто наступний? Ти сам загадує, пля. А, Льоха. Давай суши-бар, Ін'ян. Директор суши-бара вітає. Льоха Сан. Льоха Сан. Єп! Да, як ти сел? Ти бачив, він трохи як на нос летів.
Стрьомно. Нифига себе! Бачу, як юрет, блін, затягнув нафіг. Та блядь, ну нахуй. А що це треба зробити? Ще раз. Ну футер ступені. Я його продаю, я не знаю. Ну фут, блін. Скільки він стоїть було такий велик? Серйозно, ну оригінальний велик точно BMX той чи як. Оригінальний BMX? Льоха, дивись, папіроси ще завалить. Проще тобогану. Проще тобогану, не знаю, мені ні. Що, ні, ти що, серйозно? Льох! Та не гони. Робиш банік і просто відпускаєш ноги. О, пацан. Ай-яй. Три? Да, в мене дві. Ані! Хто згадує? Юра. Блядь. Ай-яй-яй-яй-яй. А ні, хватило би швидкості, я думав, що тут м'якче. Давай, коротше, так само як Юра зараз запрямуєш. Відряджуємо, щоб вони їбати назад, типу, через цей, через лоб. Ух, о, це прикольно. Єп! Єп! Треба було подовлятку знімати. Бач, як зловив! Це капець, треба одним. Я думав, двома чи трьома. О, Мішаня валить. Тут гамно може смердить. Це я, може, розтоптав. О, у нас багаті люди, блін, копейки валяються. О, Юра, блін. Ай-яй-яй. Ах, блін, зараз зроблю. Полу. Меч Рідбул. О, Юрик. Ай, бляха, муха. Юра, ти ж там такі бартпіни робив. Є судьба. Бляха, муха. Інша локація, земля. Бляха-муха, ти чо, дядя? Ой, бляха-муха, ти чо, дядя? Йогарний попай, не дернув банана, йоптай мать. Перший раз із бані, що ти живий? В житті впав. В житті перший раз із бані. Це капець. Йомаю, ти так жорстко не долетів, бляха, що тебе аж стопорнуло. Жорстко аж, блін. Мене руки соскользнули, слизько на руці. Йомаю. О! О! І через ногу! Може побачимо цей перепят, загадай, що це було. Так, виключай перше. Вадим, заберебай, будь ласка. Міша робить чикен-бар з лавки. Бар... Ой, просто бан... Бан на лавку і чикен-бар з лавки. Тікай. Нікого не буде, що там робити. Бачимо, що я сам обираю. Ну ладно, дойди. Тікай, диви, бо вхуярить зараз. Ой, та блядь! Бляха, муха. Сам. Я хотів би загадати, що парапет. Так брязнуло. Так, Юра їдеш. То же саме. Фуджем віп на... Махаєш, смішу пухуємо. Ох, блін. Ай-яй-яй! А, повезла. Хіга се! Слушай, заради хебе. Is not bad, motherfucker. Що там, Льох?
Ти вже надумав, мабуть, що робити? Так є, типу, я ж надумав. Ха, мусора зупинили бешку, беха поперла. Вона погнала, тупо її не пофіг. Бляха, му. Уровень. Уровень просто трохи меньше. Не вмію. Все, я вилетів, бо я трохи не буду пробувати, бо не вмію стрибнути. Що там? А, Юра далі продовжує боротьбу за перше місце. Єп-єп-єп-єп-єп-єп-єп! Замочил! Кто там, Леха? Давай! Леха! Каем нахуй, потому что ты сам. Леха сам. Куда? Леха сам. Куда? На инь-янь, на сам. Ты, Леха, еда обережно. Ай-яй-яй. Закинь, так само. Де це Юрик? Чемпіон. Чемпіон. Вітальні годи тренувань стріту не пройшли даром. Юрик, побідитель стріт рівне Joyride Competition Bike. Мазефака більше, що сіті.